У новий навчальний рік по-новому. Освітянську галузь реформують. Усі районні відділи освіти з 1 листопада більше не працюватимуть. Щоправда, ці зміни ніяк не вплинуть ані на вчителів, ані на учнів. Будь-які оці зміни, вони не мають аж ніяк негативно вплинути на те, щоб на цю роботу. Ось тому, що це ми є базова ланка і в нас дуже важливо організовано, творчо, ініціативно розпочати навчальний рік. А у школах готуються до 1 вересня, ремонтують коридори та класи, впорядковують пришкільну територію. Так багато робіт ще ні одного року не було зроблено, тому я запевняю батьків, що діти їхні прийдуть в ошатні, гарні школи із добре підготовленими класами, із такими сучасними інтер'єрами, із модифікованими такими і сучасними, з освітнім таким середовищем. Працівників не звільнили, просто тепер вони працюватимуть усі спільно. Їх є по одному в районі, так? Натомість, зібравши їх в один відділ, справді можна говорити про стратегію розвитку, про спільне єдине бачення і, власне, про те, щоб та людина, котра працює, займається управлінською діяльністю, так? Щоб вона приносила практичну користь. А 1 вересня усіх школярів та батьків чекають на урочисту лінійку.